І так, підсумок. Менше слів, більше діла, як кажуть, краще один раз побачити чи сто раз почути. Самі бачили роботу їжаків. Так що я рекомендую такі штуки. Привіт, народ, ми з України. Пару слів про їжаки, бо їдемо в поле. Штука обалденна. Да, знаю, мені рекомендували, що попереду їжаків лапи такі вузькі стрельчасті поставити. Ну, все не встигається, тому що Василь Іванович вже другу рамку під заказ робить на борони і не вистачає часу. Поки цього року будемо без лап працювати, там буде видно. Ну, штука хороша. Значить, така історія. Треба було після дощу, звісно, але нас його і не чути. Так що зілля вже трошки пішло. Пробуємо його уничтожати. Історія, але зілля видирає. Мої грудки заразом б'є. Трошки вже буде краще поле. Шкода, що я на колясці. Далі не можу зайти пробігтися за трактором, показати, як воно працює. Ну, видно, з правої сторони, де прийшовся Іванович, а зліва зеленіє. Дочку класно б'є. Якби після дощу ще було б пісня. Да, дощу треба капець. На все. Цій людині респект, що ці їжаки придумала. Полегшує працю селянинам. Так, да, ще якби секції були незалежні одна від одної, взагалі було б супер. А так, де вище, де нижче, трошки бувають прольоти. Я прикидаю, скільки тут сапою треба було б махати. А так, півгодини роботи, 14 сотих оброблено.
Так, я кажу, якби секції були незалежні, взагалі було б супер. І чого, і так добре, два сліди. Да, коник нас виручає капітально. Оце робота саме для цього тракторця. Він навіть не відчуває. Легенько собі тягне помаленьку та й все. Ось для цього цей трактор. Значить, на мою непрофесійну думку, два сліди ці їжаки на відсотків 90-90 може і 5 бур'ян знищують. Бо я такий, що так укорінився, що не можуть навіть їжаки справитись. Якось так. Дякую за перегляд, всім удачі, ЗСУ, респект і повага, валіть русню! Ще часто в коментах читаю, типа, що в нас пісок. Подивіться, тут така глиняра, що капець, з чорноземом 50 на 50. Від піску такий грудок би не було, чи не так?